Доброго дня, шановні слухачі Київ-ФМ, в ефірі щотижнева програма «Місячні трамбони». Сьогодні моїм гостем є Андрій Антоненко. Здрасте всім, да. Привіт, Андрій. Привіт. Ти народився 2 жовтня 71-го року в Києві на Євбазі. Так, закінчив точно музичну школу за класом цимбал. Прикольно, як, да, як ти обрав цей інструмент. Причому білоруських цимбал. Бо вони двох видів. Ну так точно. Є ті, які гуцульські, оці карпатські, там, ну от наші українські, вони такі трошки більше такі, ну такі, як стіл, такі більярдні. А ці поменше у вигляді виглядає як трапеція такі. Ну і в нас такі, ну ось там. Як обрав? Да ніяк не обрав, так це вони мене обрали, скоріш за все. Ну, це в тебе вихователем, вчителем був батько Русі. Була. Була. Рідна сестра басиста гурту «Сябри». А, Єлизавета тебе... Сергіївна Спєвак. «Сябри», а це «Поривай» в тебе інша історія. «Поривай» — це мій викладач з диригування. Да, диригування і хорового стилю. Ну, але ж до цимбал я ще займався на фортепіано цілий рік. Лариса Борисівна Ройхман у мене була. Це класно, я тобі скажу так, що... Я провчив, мені було 6 років, це була типу нульовка. Я провчився рік, возненавидів цей інструмент, і я тобі скажу, ну це я зараз уже там, коли почав там, наприклад, здебільшого в студії працювати сам, ну тільки з Яріком, з Вільчиком, з барабанщиком. Ось. І коли там вже трошки змінився формат від треш-металу до. Навіть після вже репкору, а більш в блюзову таку історію. І я також більше почав підходити до аранжувань більш широко. Я вже зрозумів, що тут не ті клавіші. Я зрозумів, я за сказав, що любив. Да, слава. От этим. А як з'явилась в тебе гітара? Гітара з'явилась цимбалістів, гітаристом. Слухай, ну я ж я тобі скажу чесно, я досі ненавиджу музику, ну в плані того, я ненавиджу ноти, я ненавиджу от це от. Буває, там по телеку показувати естрадну історію, і я говорю, Свєта, ну дружині, от саме за це я ніколи не хотів займатися музикою, от саме за це я її ненавиджу, тому що оце, ну оце, ти ні. В 89-му році став засновником треш-групи Лепрозорій. Так точно. Я погано пам'ятаю. Лепрозорій, я Едем більше пам'ятаю. В 86-му році Металіка захопила вуха, очі, розум світової молоді. Я тоді працював з круїзами галактикою. В 83-му році, ну, мені Гаїна поставив вперше послухати Металіку. Всі знали, що таке Металіка. В 83-му році я звільнився. В 83-му ніхто ще не знав, що таке Металіка. Ну, може, та, я вже знав. Я звільнився з філармонії, приїхав на концерт в Київ і потрапив на концерт Едем. Знаєш, ну, ми їздили в палаці спорту. Ну так, да, я пам'ятаю. А тут я приїхав в ДК «Більшовик» і побачив, ну, таку самодіяльність. Ага. Неймовірну. Після всіх оцих філармонічних рок-груп, це було дійсно художнє самодіяльність. Менше з тим. Ти в 91-му пішов із Лепрозорія в Едем. Едем. Так, а чому пішов? Це кінець 90-го було навіть. 90-го. Так, кінець, це, ну, якраз от десь грудень місяць, отак у нас, ну якраз стик 90-91-го. Да ми, та я, господі, взагалі, да, так цікаво було. Я ж та гітару в руки взяв десь в році, ну, як взяв, ну, от почав її мацати щось в 87-му, скоріш за все. Ну, на початку мене захопила велич ультранаціоналістичного рок-напрямку. Яку культивували на той час без тебе. Так, точно. ACDC і все таке інше. Потім я почав з себе просто... як губка просто накопичувати все, що де ревуть гітари, от де ось щось схоже на рок, от якийсь такий, ну тому що там такий час був і доступу було не дуже, ну у мене принаймні, але ось в 86-му от я почув Металіку, але я їх, знаєш, ну у нас як, ну в принципі це всі люди люблять спочатку очима, от картинка, да? Після всього Джудас Прісного і мейденовських цих закльопок і всього-всього, я бачу яких пацанів на чорно-білих фотках, які просто в драних жилетках, в джинсах, патлаті, ну просто неймовірна якась фігня, яка, ну,
дуже так контрастую з тим, що ну я звик бачити, що таке хеві метал в цілому. Ну як і на походах на концерт Круїза і Галактики. З шипами з собачих ошейників, от це перевернути, пам'ятаєш, що все. Ну, сам носив. Стерті зірочки з Леніним, і я пам'ятаю, як мент мене питає, за що Леніна стачило? А чому ж пішов все ж таки із групи, яку сам практично заснував, пішов в Едем? Ну, для мене Едем — це, ну, я ж плавно підвожу, це... Скажімо, ну до Металіки я дотягнутися не міг, а от Едем — це ближче. Для мене це якраз була та Металіка. Ну, для мене, місцево. Для мене і на зараз Едем того часу, ну, як скажімо так, краще. І не тому, що я мав ну, дотичність до цієї групи. Ну, вище Едема в цьому жанрі не плюнув, ще ніхто не піднявся. Взагалі ніхто по цей час. От з Едемом ти переміг на рок-фестивалі в Москві. Так. Подейкують, підписали контракт на запис платівки в Лос-Анджелесі. Так і було. Без Enterprises. Пуч розпочав. Так. Так. Що це за історія? Історія була така, значить, компанія Biz Enterprises, був такий чувак Борис Зосимов. Зосимов, так. Так, да, і значить він... Biz TV. Да. От ми якраз до цього світанулися на Железном марші у Паука. Ну, тоді там Шах. Ну, тоді вже шаха не було, а це був тоді вже Hellraiser, сама Корозія, ще щось. Ну, ми... Чорний обеліск. Да, з Корозією ми ж, в принципі, товаришували, ну, довгий час, і їздили там не одні гастролі, скажімо, не один концерт відіграли. Познайомились з Hellraiser. Ось. Тобто от вони... Запропонували вам Паук, контракт, ти розумієш, підписали? Паук ну, тягнув нас на Железний марш, ще Едем відмовлявся, тому що Едем казав уже, ну, намагався вийти на професійний рівень, казав, типу, платіть бабки. Ну таке. А тут типу, з'явився Ліпрозорій, Паук зразу вчепився, і він, коли ми вже заявилися як Едем, він дуже там, ну, коротше, був незадоволений, але все ж таки здався. Ось, після цього стався оцей фестиваль Трешемол, він називався, я згадав Трешемол, то, що Зосимов робив. Ми приїхали, були ми, мастер. До речі, якраз це був такий момент, коли до нас зайшов після нашого виступу Большаков. І, типу, сльозно умовляв Лук'янова, каже, віддайте нам малого. Це про тебе, так? Да. Ну, з того моменту у мене забагато було пропозицій. І мастер, і моральний кодекс, і танці мінус, Загарік Сукачов. Це вже більш пізні були. Типа, в тебе такий справжній звук гітари. Ти насправді ти один з небагатьох київських гітаристів, в якого гітара звучить дуже впізнавано. Ми це радує. Ой, справжню, так. Коротше, фірма. З першої появи в Москві тобі от вони всі моральний кодекс. В моральному кодексі грав Давлет Кельдєєв. Каже продюсер. Чудовий гітарист. Андрюха! Ну ти ж зрозумій, ти ж. Другий Кільдєй. Ну, я говорю, понімаєш, Марат? Другий Кільдєй. Другий. А я ж не другий. Я перший Антоха, тоді я ще не був. Ну, так, да, коли тіп, ще Ріфмастер не було. Такого слова ще не було. А ну, і я говорю, вибачай, звісно, я розумію, що тут гроші, туди-сюди, але я звик грати свою музику. Я заради цього багато чим... Ну, багато чого поклав, скажімо так, на терези не життя. Ось. Тебе вже, бачиш, ми говоримо, тебе багато разів Москва кликала до себе. Далі ти одним з перших в Києві, ну я ж слідкував за музикою, ти один з перших, хто поєднав рок-музику і реп, ну хіп-хоп. Так. Це можна було, ти об'єднав реп і треш. До речі, про реп багато теж говорить, що це треш. Можна було назвати те, що ти робиш, реп-кор. Так. А у вас були популярні пісні. Я сам робив їх популярними, пам'ятаю, у місячних трандвонах. Да. Тих ще. Ми мухи, забій на все, забій на всіх. Олька, Больші сіськи. Так, я ж все пам'ятаю. Йожик, мега-хіт. Були... Ми зараз називаємо, вибачай, пісня розвідника. Я тебе переклав. Були концерти, були гастролі. Не так часто, як хотілося би. Принаймні, ну, ти знаєш, я тобі так скажу, що у мене таке враження. Тебе весь час визнавали чудовим гітаристом, а гастролі, ну так. Да.
Мене так, ну, стійке є, типу, глибоке переконання, що ми трошки бігли поперед часу. Це стосувалося і Едема, це стосувалося і Даз Машин. Ти згадай, коли ми про Олімпбіскіт знали. Це вже було набагато пізніше, після, ну, з'явлення Даз Машин, ну, в принципі. Мені показали Біла Гарячка. І взагалі таке хардкор я почув вперше від них. Це вони мені розповідали. Mm-hmm. Наступний проєкт Ріфмастер. До речі, коли ти зробив перше тату, мене цікавить, хто став героєм, твоїм героєм, чиє розмальоване тіло тебе переконало, на кого був, хотів бути схожим? Чесно кажучи, просто хотілося мати тату, от іменно череп там. Це був концерт Металіків в Москві, це, ну, 24 вересня було, 91-го, чи 27-го, я не пам'ятаю, щось з цих дат. Ми приїхали, я якраз на день народження, і кажу: дід, а ну давай, бей. Я вирішив, ну це ж ще всі були в плену стереотипів, типу, це ж не, ну, не було, не було слова татуїровка, татуювання, було слово наколка. Наколка. Так точно, або партак, або щось таке. І я приходжу додому, говорю: мама, сходу, опа! Мама злякалася? Ну так, вона, да, так, ну, але я чекав більш таку, знаєш, типа негативну реакцію, але в цілому, а потім вже ж для асиметрії, а потім то, а потім якось вже і... І тепер живого місця. Я добре пам'ятаю тебе таким субтильним хлопчиком з довгим волоссям, який чудово грає рок на гітарі, от несподівано, для всіх, ну для мене в першу чергу, Лук'ян, друг і бас-гітарист твій, починає качатися. Чи ти першим? Ні, то він. Я ж не качався, я займався рукопашним. Я, ну, в спортклубі «Гермес», ну, я займався контактними видами спорту. Тобто, попри свою маловагомість, ти добре бився? Ну, тренувався, коротше. Нагадай мені, будь ласка, якою була пісня у кліпі, з якої з'явилась військова техніка і військові? Це був «Даз Машин» ще? Так, да, «Даз Машин». «Даз Машин», що «Даз це Машин» була за пісня? «Небо звезди». О, один з хітів групи «Даз Машин», ну і української музики, який слухали багато хто. А в якому році? 2003-й ми зняли, у нас був перший, який на ній, як, ну, типу, відео, але потім ми зняли по мотивам фільму «Падіння чорного яструба», такий досить, ну, як на мене, це досить крутий, так, ну, відеоряд, і, ну, взагалі класно. І форма була, нам компанія Prof 1 видала, і 3D-графік, і ці гелікоптери, ті Black Hawks там. Ну так, на той момент виглядало все потужно. І такі вже пророцькі, пророцькі. Так, так. 2004 рік. Боротьба Тимошенко, Ющенко, Янукович. Mm-hmm. Помаранчева революція, Майдан. Як він тоді пройшов для тебе? Ніяк. Я зараз просто, знаєш, періодично згадую, ну, коли там розмова заходить, там і за Майдан, за війну, за все-все, що відбувається в країні. Я говорю: знаєте, як не дивно, але Помаранчева революція пройшла повз мене. Чи я повз неї, скоріше? Ні, я, скоріше, повз неї пройшов. Якось я, чесно кажучи, не зрозумів тоді, ну, щось для, не зачепило, все це... да, не торкнуло, щось, ну, от, ну, не знаю, в мене нема пояснення. Угу. В общем, я так, я пам'ятаю, я тоді працював барменом, я йшов з роботи і так просто... Пам'ятаю. І так стою і дивлюсь просто люди, і дивлюсь, і ніби щасливі такі в цих... І в накидках, і з сестричками, от це все їздить там, типу, по центру. Думаю, тю, ну таке. От просто отак от якось. Далі ти викладаєш гітару дітям, пишеш нові пісні, концертуєш. Скажи, в цьому проміжку між 2004 і 2013 ти відчував невдоволення таким життям, такою роботою? Чи все було добре? Ти знаєш, не було ніяких... якихось відчуттів, там, якихось негараздів. Ну, знаєш, більше
побутових, скоріш за все, моментів, трошки більше невдовольства того, що мало професійної діяльності. Потім, коли з'явилася рок-школа, і моя приватна, скажімо, називає приватний кабінет музичний, скажімо, то якось воно стало, знаєш, ну, трошки цікавіше, тому що я почав заробляти невеликі гроші, але які мені дозволяли. Взагалі багато не потребую, знаєш, як дозволяло, скажімо так, заправити машину. Дозволяло, коли мати машину. Ну, то машина була вже з дружиною прийшла, знаєш, вона там копійки, але все ж таки. І коли хотілося взяти собі пляшку, ну, нормального вина якогось там з сиром поїсти, ну, в принципі, таке. Все було досить нормально. Так, не знаю, не було такого. 2013 рік. Другий Майдан, да. Революція Гідності. Тут вже... Ми з тобою зустрілись на палаючому Майдані. Да. Що відбувалося тоді? Я пам'ятаю нашу зустріч. Ти підійшов і сказав «Слава Україні!» Я відповів тобі «Слава Богу!» Так, да, я пам'ятаю. А потім ви зняли маски і виявили, що це ви. А так підійшли четверо молодиків, здорованів таких. Троє. Ти і ще двоє. Коротше, все було просто. Я тут давеча, просто така ремарочка, зайшов в свій старий двір і сину показав тризуб. Він такий досить смішний був, мною нацарапаний в 86-му році. Написано ОУН, зверху на такому, ну, кожна літера над, значить, ОУН, і знизу «Слава Україні!» Я говорю, от, синок. Я вже тоді шостий? Так, точно. А що тебе надихнуло, не пам'ятаєш? Не пам'ятаю. Це якийсь такий внутрішній такий порив був, я не знаю. Я пам'ятаю, як ми з моїм сусідом Робертом, коли проголосили те, що ми вже незалежна держава, нам друзі поляки... 91-й рік. 91-й, так. Да. Я вже навчався в цьому, в училищі культури тоді. Нам друзі поляки пошили такі, типу, кепки, бандерівки. Ну, саме такі от... Ось, і ми, я з перчаток вирізав нормальний, правильний тризуб, як у тебе оцей, нашив сюди, і ми катались п'ятим тролейбусом і розмовляли українською, так, знаєш, Іва. І просто дивились на реакцію людей, які їхали в тому тролейбусі. Це було пекло. Ми так ржали. Ну, це було пекельно круто, знаєш. А ось і ми! Насправді, попри весь твій страшний вигляд бійця, ти один з найдобріших людей, яких я знаю. Завжди той, хто посміхається, жартує, чудове почуття гумору, натура творча, антисистемник, рокер, той, хто косив від армії в Совєтському Союзі. Да. І от ти в 16-му році потрапляєш на фронт. Я все вірно розумію, тебе на війну... В якому? 15-му. Так. Тебе на війну покликав наш друг спільний Саша Гагаєв, віце-президент першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Він колись працював на Галарадіо, і я пам'ятаю, як після закінчення активної фази Майдану ми зустрілись з ним в Києві там на Майдані, в кафе, і він розповідав, що він хоче зайнятися медициною, тактичною медициною, шукав машину. Про медицину, до речі, він вперше дізнався на Майдані. От розкажи мені про свою першу війну. Ну, взагалі службу то... в ПДМШ. Ну, так, да, служба в ПДМШ, це було в 16-му, 16-17 роки, а вперше ми втрапили туди з Положинським, Сані. Я ніяк не міг туди втрапити, ну, я тут теж ремаркую трошки. Коли в 14-му, ну, почалися всі події, я пам'ятаю, ну, ДАБ, тоді, до речі, з'явилась пісня «Земля», це була відправна точка вже безпосередньо такого напрямку, як я називаю, спочатку називали, типу, бліндаж-рок, потім комбат-рок, в общем, теж Сані, да. Льоша Мачанов тоді там розривався в Фейсбуці, що, блін, я оце їжджу, типу, в ДАБ, в мене тут є вільне місце, що ви там всі з цикуни, блін, знаєш, коротше. А я йому кожен раз пишу, типу, я, можна я, можна я? І Льоша нічого не відповідав. Я нещодавно йому пригадав цю сторону. Да, я не пам'ятаю. Ну, поражалі. Ну, не суть. В 15-му році мені позвонив Сашка Положинський, каже, типу,
друже, така ситуація, я тут хочу поїхати поспівати, в общем, на фронт, а мої колеги всі морозяться, коротше, не хочуть. І не міг би ти мені... Підіграти. Так, да. Я говорю, блін, та ти мертвого говориш. І все, це у нас таке. Вірно доправив запит до Всесвіту. Так. Знайшовся через положення. Так, да, і у нас же, да, і у нас же ж, типу, вже була пісня, оця земля спільна. І все, ми так щось тиждень я там попрацював з матеріалом. Саня каже, я просто не знаю навіть, як можна оце все, то що от у мене тут звучить, зіграти просто на акустичній гітарі. Я говорю, сударь, ви по адресу. Ми ж це ж, да. Зробили все красиво, оце ми з ним їздили багато-багато. Ну і що там за війна була? Куди ти? Ну, взагалі, це перші враження такі дивні були. Ми приїхали, перша наша поїздка була під ДАБ якраз, от Водяне. Бачили той ДАБ, ну, типу, ну, в стороні, але бачили його. Донецький аеропорт. Аеропорт, да. Ось, грали під грохот канонади, там по нам лупашило щось звідти, а з нашої сторони нас щось прикривало. Ось, потім ми повечеряли в темній кімнаті, поїхали і тут же туди прилетіло. От тільки ми поїхали, туди же і прилетіло. Ну, така от. Але враження, ну, такі досить цікаві. Я пам'ятаю, нас туди привозив Юра Тира Степанович. Я пам'ятаю його слова, ми зупинились на заправці, чи то ВОК, чи ОКО, не пам'ятаю, попити каву. Ми вискочили якраз безпосередньо з зони бойових дій, ну, поруч, просто вискочили. І він мені сказав таку фразу, дивись, Рів, щоб тебе ця історія вся не затягнула. Я говорю, Юра, яка, що ти маєш на увазі, яка історія? Ну, вся війна, я говорю, слухай, ну, щоб не спи, я говорю, а що, що, як воно може затягнути, поясню. Ну, це ж гадка, це, ну, війна, що тут може бути? Ну, говорить, ну, подивишся. Ну, і там через день, через два я вже розумію, що нам треба повертатись, їхати, бо там же ж якось так, там, ну, емоція, це, ну, це адреналін. І ми з Саней так по нулям проїхались, і, ну, просто розумієш, що там це, ну, по-перше, там це більш потрібно, тому що туди мало хто доїжджає. Розумієш, одна справа – приїхати виступити в ППД, ну, в пункті постійної дислокації, яка там за кілька, там, скажімо, там… Ти возив з собою комбік, вибач, що перебиваю? Спочатку ми возили з собою активні колонки, просто Саня в джип грузив, да. Були такі концерти, що я просто під гітару, як волк в цьому болі, фалітутті, очі чорні. Оцього. А потім я зрозумів, що коли я почав окремо їздити, ну так просто так сталося, я придбав собі Marshall для акустичної гітари, там же ж окремий, типу, вхід для мікрофона, TTS-50. Це рекламу зараз. Як і струнам... Багато хто з музикантів буде слухати цю програму і дивитись, може в когось це викличе розуміння, що робити далі. Так, да, як і струни Еліксір, які ми назвали, потім же ж компанія за мною, ну, типу, зробили такі, як бренд обличчям Еліксіру, типу, струни спеціального призначення. Тому що... Ну... Я згоден. Я цього не знав, але я згоден. Тому що вони от там виживали, жили, ну, коротше, вони... пройшли вишкіл, знаєш, такі, нічого собі, просто, якщо, ну, там, звичайні струни, вони помирали там же, після поту, бруду. Це найкращі струни, я теж не використовуюсь. А далі то... пісня «Тихо прийшов, тихо пішов», так, «Сили спеціальних операцій», да. «Штаб-сержант», а це як? А це вже, ну, ми з 15-го року дуже здружилися з 3-м окремим полком спецпризначення, і... Були такі моменти, що, ну, скажімо, там одну ротацію з загоном пробув повністю і там жив і виїжджав по своїх справах, там із концертами я сам приїздив. Ось, і ми, ну, дуже тісно дружили із командирами, з хлопцями, все-все-все. Потім уже, коли я був в ПДМШ, ми співпрацювали безпосередньо з 3-м полком, ну, як медики. Ось, ну, якось так. Знов таки, от після тої ротації з тройкою, з першим загоном, ми приїхали в Кропивницький, пам'ятаю, нас вишукували, тоді Сергійович каже, редут, що ти шаришся, іди вон з твій загон, стрій, вставай тільки ззаду, бо ти ж типу, там в цивільному вже, типу, в одязі. І ти тихесенько сказав, їсть. Стали, типу, їсть, пішов собі, став, пацани, ми стоїмо, значить, і він так, типу, командує, значить, вітає, значить, перший загін, котрий повернувся, значить, безпосередньо з ротації, там та-та-та, там відправляється там другий загін, наприклад, там парад проходить, і, значить, з чого почалась пісня «Тихо прийшов».
Значить, була хвилина вшанування полеглих хлопців, і, значить, я стою такий, і так труба праворуч там, якраз це тарам. І я такий, ну, всі ж, ну, зі своїми думками, і тут така ж сама труба, тільки з іншого сторони, тарам, і у мене прям, знаєш, оця щетина, мурашки, от оно. І ось пережите все, і якраз отак от і з'явилось, ну, влилося і вилилось в пісню, з'явилась пісня «Тихо прийшов». Я кажу, ну, відповідаючи на питання, коли питають, там просять, типу, там, Ріф, напиши там, може, там для нас. Я говорю, пацани, я говорю, я зрозумійте правильно, я ж, ну, типу, там, не Роберт Рождественський чи хто-то, який, там, от ту штампу, я не вмів писати під замовлення, я ж і навіть не про когось пишу, я пишу про себе, чесно. Я пишу про те, що я безпосередньо типу, прожив, пережив і ну, викладаю свої емоції, і ну, тут така історія, а я ж, ну як. Ти колись сказав, що весь твій час забирають музика і родина, і ось ти кажеш мені, я вирішив присвятити себе армії. Що сталося, ти розчарувався в музиці? Ні. Просто ну, змінились обставини. Війна і... Ну, війни ще тоді не було, ти тоді ще... Ну, хоча б ні, вона була з 14-го року. Просто, от як сказав Юра Степанович тоді, що от воно і затягнуло. Ну, можливо, це прокинулось те, що, знаєш, якийсь там, як я називаю, таємний ген. У мене... Бабушка моя військова, вона, ну, до речі, вона була і викладачем української мови літератури, вона з Лемківщини сама. Ось, але вона була офіцером Червоної армії, ну. Рок-музикант. Так. Це професія. Чи можна, на твій погляд, заробляти собі музикою в Україні на повноцінне життя? Твої діти, Віктор, Варя. В Україні? Так, в Україні. Ну, чому? Звісно, можна. Вона Кіанель ж заробляє. Ну, ми не знаємо. Ну, ми не знаємо. Твої діти, Віктор, Варя, грають у ансамблі. Ні, зараз не грають вони. Вони сказали, що... І з сином Гагаєва, до речі, вони... Ну, вони не грають зараз. Син Гагаєва, Саша, поїхав, зараз його нема в країні. Малі не грають, бо їх трошки задовбали це, але... пройшло скільки? Ну, скільки пройшло? От, скажімо, 2 жовтня буде рік, як... Ну, от вони зіграли на мій ювілей. І все. Це був крайній виступ, і взяли вони паузу, але трошки зараз потрошки щось там. Вітя попросив його бас-гітару з репетиційної бази привезти комік, що-то варіко там, щось там, нам, якісь думки. Я думаю, воно прийде. Просто, ну, їм тут не треба нав'язувати, вони спробували, що це таке, вони в матеріалі, вони, ну, музику слухають, у кожного там свої смаки, щось, ну, творчість від них нікуди не поділась. Якщо я не помиляюсь, то нещодавно прочитав в тебе на сторінці, що ти вийшов з сержантського корпусу. Так. До цього ти був штаб-сержант Сил спеціальних операцій, так. Збройних сил України. Ти став офіцером, отримав військову освіту. Я отримав вищу освіту. І тепер ти тепер лейтенант? Тепер я молодший лейтенант Сил спеціальних операцій Збройних сил України. 20 липня 2016 року у Києві в результаті вибуху автомобіля о 7:45 на розі вулиць Богдана Хмельницького і Івана Франка напроти ресторану «Макдональдс» вибухнула машина. В результаті вибуху загинула людина. О 7:40 він від'їхав від будинку по Франка і доїхав до перехрестя. На цей момент під водійським сидінням відбувся вибух і загорілась машина. Машина належала керівниці «Української правди» Олені Притулі, але її в машині не було. За кермом знаходився журналіст Павло Шеремет. В результаті вибуха він помер. Тоді головою Національної поліції в Україні була Хатя Деканаїдзе, а міністром внутрішніх справ Арсен Аваков. Наприкінці 2018 року генпрокурор Юрій Луценко тоді ще повідомив, що коло підозрюваних виконавців цього вбивства звузилось до декількох тисяч до декількох сот осіб. 20 липня 2019 року Генеральний прокурор України Юрій Луценко повідомив, що напередодні заслухав звіт начальника Національної поліції та начальника карного розшуку у справі вбивства Павла Шеремета. За словами Юрія Луценка, допитано було сотні осіб, перевірено тисячі осіб, залучені іноземні фахівці, є гарячі версії
Робиться все можливе. 12 грудня поліція затримала Андрія Антоненка. Ну, і з ним разом ще Юлію Кузьменко. Окрім того, слідство підготувало підозру Яні Дугарь, 26 років військова, яка воювала так само на фронті. Ти казав багато разів, що не знав, хто такий Павло Шеремет. До моменту об'яви про саме його... Твоє... Так само, я не, так само, як і не знав, хто така Яна Дугарь. Так, так. Я був впевнений, далі ти зацікавився загиблим і за час слідства мав би розібратись з цим питанням кординально. От я і хочу запитати тебе, хто такий Павло Шеремет? Поняття не маю. Я, ну, я... Твою думку, все ж таки, чим він займався? Ну, наскільки це відомий факт, це журналіст білорусько-російський, правильно? Ну, ну все. Ти далі почав цікавити, що він робив, ні. Чим він... Цікавився. Ні. За що його могли вбити? Ні, ми не настільки за цей час, от це, ну, от, просто набридло, розумієш, що я, ну... Ти розумієш, я якось пам'ятаю, їхав в бульвар Лесі Українки з басейної, виїжджаю на бульвар, і з правого боку бачу велетенський бікборд, на якому обличчя якоїсь людини, яку я не знаю. І написано... Павло Шеремет. Далі я зрозумів, що це якась російська радіостанція, яка ще одна російська радіостанція, яка існує в Україні. Ну, опозиційна, але менше з тим. Все звідти прийшло. Я бачив, як тебе виводили з двору. Ну, тому що я прочитав тоді на Фейсбук від тебе посилання, в якому ти кажеш, мене звинувачують у вбивстві Павла Шеремета. Приїздіть. Ну і, значить, ми всі поїхали. Пробка була страшенна, тягнучка в Києві. На той момент я добирався до вулиці Саксиганського 1.5 години. Коли я приїхав, вже все було оточено, мене не запустили. Хоган був там, Льоша, це наш теж загальний друг. Він був там, і ще як так біг, що я забув гроші взяти. Він передав через когось мені 200 гривень, я заплатив за таксі. І далі я вже бачив, як тебе виводили, ну, як виводили з двору. Тоді я зайшов у двір і побачив. Вони так легко відтиснили усіх, хто був у дворі, а там, треба відзначити, були кремезні хлопці, що прийшли підтримати тебе. Це були, знаєш, вони не схожі були на людей. Ці військові або поліція, я не знаю, хто це був. Це було схоже на біороботів. Вони просто в такий вишкіл, все геометрично вірно, сила неймовірна, було спрацьовано, просто ідеально. No. Що було далі? Пам'ятаєш, перші допити, перший день в камері, це була камера на одного чи декілька? Ні, ну ні, це на декілька людей була камера. Звісно, підсадними елементами, ну це ж їхня тактика, бо ЕТТ – це ж ментовська тюряшка. Ну так, все, та такое. Все, ми про все це кіно бачили і читали книжки. Звісно, що пам'ятаю. Ну, ну і свої відчуття, ти переступаєш поріг камери. Ну, це вже було десь 5 ранку. Там люди спали, я там собі улегся, теж там о 7 нас підняли, ну, і повезли в суд. Ну, типу, навіть і коридорні, ті, що там продольні їх називають. Все в шокі, такого не було ніколи. О 7 ранку підняли, повезли в суд, і ми там просиділи 1.5 доби в суді, в тих коробках. Ну, от так от. Коротше, нічого хорошого, ну, типу, згадати. Ну, це було жахливо. Ну, по-перше, повне нерозуміння, що відбувається, тому що за що, що таке, ну, от взагалі, ну, ти просто виривають зі звичайного життя, кидають в пекло просто. Без, ну... І далі в голові починає відбуватись шахова партія, ти маєш, ну... Та в голові взагалі не зрозуміло, що відбувалось. Просто намагання зрозуміти, за що і взагалі кому це, хто це закрутив, кому це вигідно. Ну, на поверхні було понятно, посада Авакова. Але... Одразу сплив Арсен Борисович. Чисто. Але, ну, чому
на цій ти ролі. Був знайомий, ти був знайомий до цієї події із міністром внутрішніх справ? Звісно, ні, я й досі з ним не знайомий. Ось, і питання одне, чому на цій ролі обрали саме нас, розумієш? На першому суді я заявив про те, і я зараз вже в цьому не сумніваюся, що це була спеціальна ФСБшна операція проти Збройних сил України безпосередньо, ну, дискредитація, задача була така, це була тупа. Це значить всіх тих, хто приймав в ній участь, якщо це була ФСБшна? Ну, я в цьому вже не сумніваюся, я зараз просто підведу до певного моменту. І це була дискредитація, наратив, ну, типа калька, кацапська, 100%, ну, починаючи з величі арійської раси, фашисти, нацисти і так далі, тому подібне. Самі мінти потім слідчі, ну, сказали, що да, це вони взяли ще з іншої справи. Ну, тобто вони навіть і не соромились, тип, приховувати, що це шита справа, ну, ну, типу, це, ну, фальсифікована справа. Але для чого? От саме для цього. Збройних сил, сил спеціальних операцій, безпосередньо волонтерського і добровольчого руху. В результаті вони і тут свої мети не досягли, ти став суперпопулярним, за тебе виходили люди, всі знали ім'я, може ніхто і не розумів про що це, але Андрій Антоненко, оце словосполучення. Да. І всі да, хотілося бути відомим, але не таким. Знаєш, я жартую періодично, говорю, коли і родина була, скажімо, на Західній Україні, там і сям, я говорю, ну бачиш, я говорю, Свят, ти ж хотіла побути там на лижному курорті, наприклад, там, типу, от Славське, да? Ти там у Львові пожити, все, от, пожалуйста. Просто, коли ми просимо це у Бога, наприклад, треба уточнювати обставини. Понимаєш, це так само. Твою причетність до вбивства журналіста, прокурорські з поліцейськими довести так і не змогли. Тому що ніхто з нас не причетний. Як може довести того, ну, і, ну, того, що не... Менше з тим вас дивись, протримали... Дивись, я ж закінчу. Ти ж просто ще не знаєш, може, не знаєш деяких нюансів. Потім згадую історію з покійним нашим братом Ратушним, з Філій, зі Стерненком. Наратив який був, який Антон Геращенко фігачив? Стоячи отак, як комсомолець на фоні Антон дверів. Антон Геращенко сьогодні є радником міністра внутрішніх справ нинішнього. Він паскуда і упирь брехливо. Так, але сьогодні він займає... Я знаю. Але він уже у себе в телеграмі сказав, що все ж таки це була... працювала ФСБ проти Шеремета, і що в нього тут взагалі ніяких не було, ні на якому рівні ні ворогів і нікого. Ось. Дивись далі. Оцей наратив фашисти, нацисти, друзі Стерненка, всі скінхеди і фашисти, да? Як все йшло чітко. Коли почалась війна, ну, типу, ну, війна, я маю на увазі інша фаза активна з 24 числа, я зустрічаюся у побратима, ну, з котрим я сужу, тільки там з морського центру, він мені каже, говорить, Андрюха, уявляєш, коли вас посадили за мною, там ще з якимось хлопцем, ну, то наші люди, ССОшні. Заарештовувати по цій же справі. Нас робили коротше. І тут в мене сходиться пазл. Тобто, мінти за Ваковим і відсотків, великої високої ймовірності з кацапами. І хто там був? Коваль, генерал, от ця вся фігатень. Формували, так як я і казав, дискредитацію сил спеціальних операцій. Вони формували групу із наших бійців, ну, типу, не загал, щоб нібито це зробили сили спеціальних операцій, а, скажімо, Яна і Юля йшли вже як представники Збройних сил. І, скоріш за все, з чим я погоджуюсь... Волонтер і військовий лікар. Так. І готувалися, можливо, з великою ймовірністю вторгнення ще тоді, раніше, але завадив ковід. Тобто, підготовча стадія ІПСО, кацапа ФСБшної цієї історії, дискредитація повністю в суспільстві в українському саме Збройних сил, ну, послаблення, да, довіри, відповідно, волонтерів і добровольців. І тут на фоні цього, ну це ж підготовча, як карт підготовка, розумієш? А яким сьогодні є статус Андрія Антоненка? Ти ще підозрюваний? Ну, ми досі звинувачені, але на нас не зняти з нас всі обмеження, які тільки можливі. Тобто зараз стадія така, або ми в процесуальний, ну, виконуємо, ну, сам процесуальний цей шлях, я думаю, що зараз дуже важко зробити, оскільки війна, всі задіяні, адвокати, всі служби,
і отримуємо виправдальний вирок, або прокуратура відмовляється від звинувачень. Штаб сил спеціальних операцій. Ти знав, що війна почнеться 24 лютого? Ну, нам про це не повідомляли офіційно, але інтуїтивно і, в принципі, на певних якихось ознаках, в принципі, я був впевнений ще тижні за два. Коли ми зустрілись востаннє в тебе в гостях, після СІЗО і ТТ, ти сказав мені, я бард. Я кажу, давай зроби концерт. Бойовий артист розвідувальний. Я бард. Бард. Ти розчарувався в колективній творчості? Та ні. Це бардом, бардами не народжуються, бардами стають. Бардом мене назвав Сергій Перцев. Це я коли приніс, ну, типу, закинув, говорю, давай, от, типу, от пісня, я «Воїни життя», вона ще була в такому, ну, навіть просто під гітару. Він сказав, що це за бардовська, я там, що-що-що. Говорю, ах, так, да, ну, хорошо, барди, почались купа жартів, от цих всяких. Ну, зазвичай такого. Програму свою закінчую, ну, я розробив тест, мені цікаво, наскільки людина схожа на мене, а всі наші радіослухачі і глядачі зможуть перевірити і себе на походність до тебе. Ага. Два варіанти, ти обираєш з них один. Кіт чи пес? Пес. Птах чи риба? Птах. Риба чи м'ясо? М'ясо. Їсти чи не їсти? Їсти. Їсти чи пити? Що важливіше? Пити. Пити чи не пити? Алкоголь. А є середня якась? Я люблю. Але ну таке. Курити чи не курити? При тютюн. Не курити. Ніч чи день? День. Різнокольорове чи чорно-біле? Різнокольорове. Писати на папері чи у комп'ютері? На папері. Книга чи кіно? Ну, в певному сенсі, якщо брати глобально, то книга. А книга на папері чи з інтернета? Можеш? Звісно, на папері. Аудіокнига чи книга? Книга. Кіно чи мультфільм? Кіно. Інстаграм чи Фейсбук? Ну, Фейсбук. IP-зв'язок чи телефон? Чим ти більше користуєшся телефоном, там 0,50, 0,90? Ага. Чи? Чи всіма, що є, месенджер, WhatsApp? Ну, IP. IP. Інтернет чи телевізор? Та зараз все інтернет. Не скажи. Не скажу, але... Я просто так уявляв собі, що у мене вдома висить. Ну, теж ж, типа, інтернет-телевізор. Ти дивишся телевізор взагалі? Так. Да. Ну, а щоб ти... Я люблю. Телевізор чи радіо? Значить, телевізор. Телевізор. Хоча, ну, знов-таки, я без радіо не можу, коли їду в машині, наприклад. Ну, тоді реп чи рок? Рок. Реп чи поп-музика? Реп. Тоді обирай між класична музика чи інша музика? Інша музика. Музика чи тиша? Музика, мабуть. Слово чи тиша? Слово. Цивільні чи військові? Ну, в сьогодення це, звісно, військові. Америка чи Європа? Америка. Азія чи Африка? Азія. Перемога чи домовленість? Перемога. В тебе є питання до президента України Володимира Олександровича Зеленського? Одне питання. Да. Назвати? Угу. Коли Антон Геращенко не буде дотичний геть до всіляких посад, які пов'язані з керівництвом в країні чи МВС, геть взагалі. Ну і побажання президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Сил, мудрості, наснаги, звитяги.
справедливості. Дякую тобі, шановний мій герой, за те, що ти знайшов час і прийшов на Київ-ФМ.